Доброго дня, шановні. Сьогодні 8 липня 2023 року. Знаходимося ми у місті Садове Херсонської області. Сьогодні тут дуже неспокійно, але ми тут. Привезли 400 банок чистої питьової води. Процес розгрузки. За допомогою дуже дякуємо нашим партнерам, а також польській гуманітарній акції за цю допомогу, а також регіональному центру сталого розвитку за організацію цього всього процесу. Дякуємо, що з нами. Все буде Україна.